нічого не коментую. Гру Атлетіко Київ. І не вперше коментую гру Атлетіки, але... Атлетіка забиває! Атлетіка забиває. Дуже просто. 9 номер. Футболіст Атлетіки Олексій Литвиненко. На 6-й Атлетіки. Гравці Атлетіко Київ відповіли своїм м'ячем 10-й номер. Андрій Кисліц. 7-й хвилин. Що ж, заробили... Заробили третій фол і другий гол забувають. Футболіст Атлетіко. Зрівняти. Ось, будь ласка, момент добування. І не забувати. Атлетіки виграється гравцями Атлетіко Київ, які зараз момент. І сам. Рефері Ігор Степанюк на 13-й хвилині. І фол з Бекарфа. І футболісти Атлетіко зараз спробують забити. Удар вищий. Коплення, і можна забити зараз. Визначається, і тепер вже контратака для гравців Атлетіки, і удари. Удар. І не забувати. Класно. І удар. Тепер вже футболісти Атлетіко Київ в захисті. Спроба забити футболістів Атлетіки. Не забувати. Забити. Це ж ось, будь ласка, контратака від Атлетіки. Спроба зараз забити. Не забувати. Не визначається. Атлетіки, а може зараз? Коплення, удар! Не забувай. Футболіст Атлетіко, Атлетіко точніше, і зараз пробуває, не забуває, добування немає. Удар, і не забувають. Удар із цієї Атлетіки. Постріл і забити! Не забуває. Удари! І що, все ж таки забивають футболісти Атлетіко?